із циклу «Не був би я ніколи гумористом, коли б я лірику за пазуху не клав». А вже та гречка, Боже, кози на стерні, а вже той пам'ятник, лише одне погруддя. Куди б іще ускочити мені, щоб як колись затенькало в грудях? Може, в ячмінь чи в жито забрести, а там лиш листюки, теба, де пахли маки, та ще до гибелі вродило бликоти, і тенькання оте уже до злаків. З року в рік світлішаю чолом, мої подружки вже дебелі молодиці, від хмелю груша завагітніла дуплом, а проти п'ятниці царівна жаба сниться.